зазвичай тут з вами я, Сергій Фурса і Віталій Сич, але Віталій ще досі у на дуже важливому завданні. Він повернеться наступного тижня і, сподіваюся, розповість про свої здобутки, а поки що в студії я сам, і до мене іноді приходять гості. І сьогодні в мене цілих два гостя, тому мені буде менше говорити, а більше будуть говорити. Щоб перебити Шабуніна, треба було посилена команда. Да, оце заговорив зараз Ярослав Железняк, і найбільш ненависна людина в українському Фейсбуці, якщо читати український Фейсбук, це Даніл Гетманцев. Вітаю. Ну, ви так же в мене так охарактеризували. Ну, дуже популярна особа. Популярна, так. Да. Да. Популярність вона різна. Да, і я вкотре вам нагадую, що якщо ви нас чуєте, то ви є супротив. Той маленький елемент величезного українського супротиву, який, як хаймари, зупиняє російську навалу. І от трошки перед тим, як ми почнемо обговорювати ваші чудові візити до Лугана і чудовий план відбудови України після того, як це все завершиться, в мене є просто кілька думок з приводу останніх днів. По-перше, слухай, люди. Ну, те, як панікують українці іноді, от українці гаряче серце мають, да, але іноді треба включити розум. За останні кілька днів, вчора, позавчора, паніку розвели. Американське посольство каже, що треба тікати. Навіть мені багато колег наших спільних телефонували щодо цього. Так, але це ж маячня, тому що якщо подивитися, що відбулося? Насправді є технічна розсилка американського посольства, яка робиться майже кожен день з початку війни. Вони це роблять кожен день. І раптом тут, в один день, хтось видьоргує цю посольство, кажуть, дивіться, американці кажуть тікати. Треба прочитали, відвлеклися від Фейсбука і прочитали щось інше. Да, і це розігнали, причому розгони йшов від російського радіо «Свободи». Ну, тобто, вони там, може, в Празі і нормальні хлопці і дівчата, да, але вони чутливі до певних речей, ну, як будь-які російські ліберали. Давай, щоб одразу зняти, ну, напевно, людям допоможуть. Це, напевно, 20-те повідомлення після початку війни від американського посольства, яке викладається на сайті, що не треба їхати в Україну, а якщо ви в Україні, то там якомога швидше залиште територію. Це їх стандартний альорт, який вони роблять, от взагалі нічим не відрізняється від всіх інших альортів, тому нічого страшного вчора, позавчора не відбулося. От в тому то і справа, да. Але паніку розігнали капець, і навколо всі, американці кажуть, причому посольство залишається на місці, посол ходить на зустріч зі спікером, питає про прокурора САП і так далі. Все це відбувається, але ні, паніка розриває українців, і ця емоційна реакція, що але добре, знаєш, от дуже часто зараз українські експерти посилаються на російські джерела. Зазвичай російські джерела – це фейкові телеграм-канали а-ля генерал СВР. От в них є таке. Да? І посилаються, приходять такі військові експерти. Нам отаку інформацію злили. От тільки мені злили, да? Що зараз там щось буде, Патрушев вб'є Путіна, вип'є його кров. І сьогодні вони так попалилися, тому що, знову ж таки, вони виходять, кажуть, от нам тут відомо, що Путін замислив 30% всіх своїх ракет пульнути на Україну в одну ніч, бо 15 ж липня, там він якесь засідання. А знаєте, про чому це стало? І саме тому, що Путін так замислив, американське посольство попередило своїх, щоб вони тікали. І якщо ти знаєш, що американське посольство нікого не попереджало, да, то виникає історія, що, ну, чорт забирає, да, ви фейкомети, да? І от паляться на такому. Дивись, ну, напевно, людям треба в щось вірити і мати якийсь інсайт. Чимось зайняти руки і язики. Я думаю, що... Мізки тут точно не треба згадувати. У Даніла, але, ну, от там в різних чатах, яких існують там спілкування нардепів, от знаходиться обов'язково хтось, хто надсилає там інфосотка, будуть бомбити, час, дата і адреса. І куди будуть бомбити? Да, я якось, ну, чисто заради інтересу поцікавився в одному місті, загуглив цю адресу, це психбільниця, лікарня. Ну, може, депутат звідти писав? Да, можливо, це центр прийняття рішень там, конкретно в тому місці. Але, ну, блін, ну, це ніхто не знає, і от відверто говорячи, я не разу не бачив, щоб оця інформація потім співпала. Але добре, що люди відволіклися від курсу долар-євро і інших нагальних питань. Погано, тому що насправді це розганяє паніку, паніка нам не потрібна, нам потрібно, щоб люди поверталися до України. Кожне таке повідомлення стримує певну кількість людей від повернення. А ми будемо говорити про план, напевно, дуже важливо, щоб люди повернулися.
той відсоток, який поїде назавжди, це критично важливий для нашої економіки. І от такі повідомлення люди самі собі роблять шкоду. Як, до речі, і те, що, з чого я хочу почати, з того, як українці перетворили перемогу на суперзраду. Це потенційна перемога, це перемовини по зерну, які відбувалися, і де майже погодили, як я розумію, поки що, знову ж таки, інсайду ніхто з нас, може, ви знаєте. Да? Але раптом вчора з'явилася купа українців, які почали розповідати, що це шалена зрада, причому базуючись на фейковій інформації. Кажуть, що це, щоб зерно постачалося, потрібно перемир'я, наприклад. Хоч такого ніхто не казав. І лише мова йде про те, що не треба стріляти по кораблях. І люди, які так кажуть, вони взагалі не розуміють, що зерно буде постачатися постійно. Тобто не буде тижня, коли ми вивезли все зерно. Ні, це зерно буде півроку вивозитись, тому ніякого перемир'я на час вивезення зерна просто неможливо. Але люди беруть це на плакати. Мені здається, що тут проблема більше не в тому, що хтось береться на плакати, щось там себе постить і ділиться своєю дур'ю. Мені здається, що проблема в тому, що ми на це реагуємо, ми це читаємо, і ми намагаємося якимось чином чи це вгамувати, чи це якимось чином упередити, чи щось зробити. Дивіться, ну завжди ж все щось писали на заборах, навіть до інтернету. І це ж не завжди замальовували навіть. Ми з вами, ну я більше тут безперечно маю на увазі себе, маємо вирішувати ті питання, які для країни є сьогодні критичними. Це питання фінансів, питання економіки, безперечно, це питання і військові питання, але це не мої питання. І робити все, аби ці питання можна було б вирішити краще для країни і на кращих умовах для країни і перемогти хоча б в чи частково. Без огляду на те, хто, як, де відреагує, в кого є якась думка, бо ну це ж правда, що дурні вже більше. Тому якщо ми будемо голосувати кожне з цих питань в Фейсбуці, напевно, ми з вами прийдемо до певних негативних висновків. Да, але я приведу приклад, коли важливо... От комунікація ж важлива, да? І коли дурнів багато, чи людей, які комунікують не так, як правильно, багато, і це призводить до проблем. Дивіться, розмитнення єдина комунікація під час війни, ми робимо все для перемоги. Ви зрозумієте, будь ласка, що під час війни 90% питань взагалі не треба комунікувати, бо це може нашкодити цим питанням і цим людям, з якими ти намагаєшся прокомунікувати. Повинно бути єднання, повинна бути довіра до влади, повинна бути праця на перемогу. І так завжди в кожній країні було. Приклад, коли комунікація не давала прийняти правильне рішення, бо не популярно. Бо коли цих думок багато, стримується правильне рішення. Повернення мита на ввезення авто. Наскільки затрималось це повернення? Да, на місяці два. Тобто всі зрозуміли, це була помилка. Треба повертати мита, але два місяці це рішення не приймалося. Бо чому, Ярік? Тому що це непопулярно. Я взагалі дивуюсь, як його прийняли. Як, ну, добре, що Коля Тищенка досі не вивчив регламент. Не знаю, що можна заблокувати за основу та в цілому рішення. Але ну, це було диво. Не ображай нашого депутата. Це там його вже життя. Цей, але, ну, якщо... Просто він відкрито виступав за збереження льготи, тому його і згадав. Але якщо серйозно, дивись, мені здається, от, ну... Те, що ми спостерігали під час початку війни, коли всі, і не тільки політики в першу чергу, але всі, знаєш, так трималися, ніхто не критикував, ніхто не критикував, всі трималися, там щось пройшло не так, тримаємося. Я не хочу розхитувати човен, тому не напишу свою думку, що це зрада. А потім в якусь мить... моя особиста думка, це от коли були перші оця черговий непорозуміння щодо виїзду Порошенка чи щось таке, ну тобто якийсь політичний перший хід був, неважливо навіть з якого боку, от взагалі, і понеслася. І ну, це, напевно, ознака демократії, у нас вона достатньо сильна і ну, дуже часто це допомагає, але так, ну давай говорити відверто, попереду багато непопулярних рішень. Давай будемо говорити, яке. Ситуація буде погіршуватись. Чим довше буде війна, тим гіршою буде ситуація в економіці, з фінансами. Ну, це ж очевидні речі. Ну, ми ж з вами, наші діди, бабусі пережили іншу страшну війну.
і ми знаємо, що таке війна, навіть не з книжок. Тому від очевидців. Тому це страшна війна, яка чим далі, тим довше, тим більше буде вражати нашу економіку. Добре, до речі, про ураження. Ми зараз поговоримо про план після війни. Да? Наскільки я розумію, він передбачає кроки, які будуть робитися після війни переважно. Ні, дивіться, тут теж треба... А, от, до речі, щоб закрити тему автомобілів, скільки вже сплатили? Сьогодні були дані ті, що я виставляв, 663 мільйони заплатили. Це з того часу, як ми-то повернулися. Так, чи за 14 днів 5020 автівок. Умовно, ну, для розуміння, за весь час дії пільги, да, яка, ну, звичайно, там не було на митне ПДВ, але пенсійний збір був десь там 920 мільйонів. Тобто за от 2 тижні вже 73% пенсійного збору так чи інакше перекрили. Ну, якщо порахувати це в БТРах чи в байрактарах, я думаю, що... Слухайте, 600 мільйонів, 4 байрактари. Всі ж вже завдяки збору коштів знають. Так от, це просто закрити ту тему, аби не повертатися. А от щодо плану, ми ж всі свідомі люди і відповідальні. Розуміємо, що у нас не може бути жодного відновлення країни, якщо ми не встоїмо. Тому перша частина плану – це стійкість. Стійкість, це resilience, ми її так назвали, і це до кінця 22-го року, власне, і названо в нього «Все для перемоги», тобто це те, що треба робити вже зараз, аби ми встояли, бо всі інші наступні кроки, вони тоді втрачають взагалі будь-яку актуальність. Добре, що передбачають ці кроки? І чи передбачають вони, наприклад, щоб Мінфін нарешті підняв відсоткові ставки по воєнним облігаціям? Ну, я просто розумію позицію Нацбанка, який каже, я не хочу друкарський верстат включати, тому що тільки що було сказано, да, що чим далі, тим буде гірше, тим далі, тим буде тиск на гривню йти. Навіть відкриття портів – це буде величезна допомога гривні, але все рівно це не вирішить ці проблеми. А велика кількість ліквідності в банківській системі не йде на фінансування дефіциту бюджету. Бо там відсоткові ставки не цікаві, бо вони нижчі інфляції. Чи є якісь розмови всередині влади, чому Мінфін зараз не хоче піднімати ці ставки? Дивіться, ну, є певне природне закладене в взаємовідносинах між Кабінетом міністрів та Нацбанком конфлікт. Да? І це не тому, що там вони якісь ці особисті відносини, а тому, що цей конфлікт, він закладений цілями діяльності обох органів, які іноді входять в суперечність. І вони зараз якраз увійшли в цю суперечність. І це просто, що я хочу зауважити, це що це не українська історія. Це в усьому світі Це абсолютно в усьому світі відбувається, і це правильна річ, що вони в конфлікті. І вони в постійному конфлікті, це також правильна річ, бо в цьому конфлікті досягається золота середина в тому чи іншому питанні. І якраз на сьогодні у нас воно загострилося у зв'язку з війною, у зв'язку з дефіцитом коштів, у зв'язку з інфляцію, давайте називати речі своїми іменами, 21,5%, це воно не могло не позначитися. І безперечно, ті зміни, які відбуваються в країні, як ми вже це згадували, чим далі, тим ці зміни будуть мати більш негативний характер. Так от, ці зміни, вони повинні зустрічати адекватну реакцію з боку органів державної влади. І найголовніше, тут дуже важливо нам з вами розуміти, реакцію в межах своїх повноважень, і ми повинні довіряти цим органам, ми повинні підтримувати. Бо скільки завгодно експертів вийшло в Фейсбук той самий, і почали хаяти Національний банк за підвищення облікової ставки, різке підвищення облікової ставки. Насправді, класних рішень нема. Всі рішення, які будуть прийматися владою, вони в тому чи іншому сенсі, але найкращі з гірших. Чи треба реагувати Міністерству фінансів на підвищення облікової ставки, яке було спровоковане в тому числі і інфляційними процесами? Ну, на мою думку, треба реагувати. Але, знову ж таки, я підтримую політику Міністерства фінансів, доки вони визначають ставку облікову на ОВГЗ і їх розміщують. Зі свого боку, ну, безперечно, складна. І, ну, оцінка навіть не з мого боку чи не з вашого боку. Оцінка з боку того, хто придбає ці цінні папери. Майже. Ми бачимо зниження попиту. Ну, останній час майже ніхто. Так, от непогана була стаття, до речі, від Нацбанку. Від директора. Да.
Якщо ми подивимося на останні аукціони, давайте, вони на вівторок залучили 9,5 мільярдів гривень. Це рахунок долара. Да. 144 мільйони вони залучили гривні. Тому що все, я думаю, що у банках вже, по-перше, вони забиті вже ОБГЗшки. По-друге, зрозуміло, що є ризики, в які вони не можуть вкладатися. Третє, нецікава ставка. І я вірю в ті чутки, що була зустріч між банками і була розмова між Мінфіном і банками, за якою ставкою і скільки вони готові купити, і це було невигідно. Але вони ще зараз перейшли, набрали коротким доларом за 3 місяці до року інші 9,4 мільярди. Тому, ну, в будь-якому разі вони там профінансують. Зараз ліквідність з банків, Нацбанк через, знову ж таки, підвищення ставки, вони вимивають депозитними сертифікатами. Це теж, ну, як голова правління Нацбанку Шевченка правий, що вони не можуть бути друкарським станком. Збільшення грошової маси, ну, точно не варіант. Ну, таке неконтрольоване. Але, от, ну, умовно, той баланс, який він зараз є, ну, вони щось залучають поки на ОВГЗ. Можливо, їх логіка не йти так швидко. Тобто, я впевнений, що вони підвищать ставку. Питання, наскільки і коли, і на які облігації. Але, ну, можливо, і там логіка певна є в діях Мінфіна, яку ми зараз критикуємо. Просто хотілося б почути цю логіку, тому що поки що ринок не дуже розуміє, да, їх логіку, чому вони впираються. От жодної такої комунікації немає, і причому, що довіра... Ні, це очевидно, чому вони впираються. Це витрати бюджету, це додаткове обтяження бюджету. В них це ж не те, що вони зібралися і вирішили, а давайте поекспериментуємо. Це конкретне навантаження на бюджет, від якого зараз намагається упередити міністр фінансів і робить насправді класну справу. І знову ж таки, тільки йому відомі всі обставини, і тільки він повноважений приймати це рішення. І довіряючи міністру фінансів, я хочу його підтримати в тих рішеннях, які він приймає, навіть якщо мені щось невідомо, і я б, можливо, приймав би деякі інші рішення. Але те, що він робить зараз, він робить найкраще на своїй посаді. Ну, зовнішня допомога. Зараз вона пішла. Зараз її набагато так... більше. Але от виходить Устенко і каже, нам вже 9 мільярдів потрібно дефіцит бюджету фінансувати. І всі так, ой, що це було? Але, добре, давайте повернемося до теми нашої зустрічі сьогодні. Лугана. І перша частина – це стійкість. Що передбачає, що таке стійкість? Дивіться, ну, конкретика. От що таке план взагалі? Це не про Лугану, в принципі, не про Лугану, бо коли президент утворював Нацраду, то про Лугану ще не було мови. Це про те, що в країні вперше з'явився деталізований план, а що робити, щоб країна стала заможньою. Скільки треба на це грошей, які треба проекти, 850 проєктів, більше ніж 850 проєктів, конкретних проєктів, які реалізуються в різних галузях. Це про різні стадії, це про рамку. Перша рамка – це війна, друга рамка – це членство в ЄС. Це про діджиталізацію, яка повинна пройти наскрізь і проходить через весь план. І про Green Deal, який також проходить через весь план. І це про певні конкретні, дуже прораховані кроки, які ми повинні зробити. Якщо ми говоримо про 2022 рік, то конкретні заходи виписані в плані і систематизовані в такій загальній великій презентації, яка план цей представляла в тому числі на Лугана і представляє його зараз. Ми повинні закупити енергоносії на зиму. Повинні, а де взяти? Все повинні взяти гроші. Тому мова йде про потреба фінансування. От була озвучена цифра, яка повністю відповідає плану, 750 мільярдів на 10 років. На думку Financial Times, це амбітна ціль, яка обґрунтована самим планом. Тобто, ну, я вважаю більш-менш незаангажованою цю оцінку і абсолютно з нею погоджуюся. На 2022 рік в плані 60-65 мільярдів до кінця року з урахуванням тих зобов'язань, які вже взяли на себе партнери зараз, бо основна сума – це макрофінансова стабільність. Да.
макрофінансова стабільність – це 35 в цьому плані. 30 вже є умовні комітмент, тобто на 30 вони пообіцяли, на 5 умовно будуть. Але от, наприклад, по Нафтогазу. Да, Нафтогазу потрібно там 5-8, ну тут багато. Йому реально потрібно багато. Де Нафтогаз візьме ці гроші? Чи є... Це теж фінансування. Це теж фінансування МФО, це теж фінансування урядів інших держав, і про це йдуть перемовини постійно. Якщо ви вважаєте, що, ну, скажімо, ці гроші надходять до державного бюджету від наших партнерів просто, це абсолютно не так. За кожен транш ідуть перемовини, за кожен транш іде битва, а для нас, ви розумієте, наскільки важливо, щоб ми отримали цей транш саме в червні, а не в серпні, бо в серпні нас ці видатки, які складають у нас 120-150 мільярдів гривень, вони можуть бути профінансовані з інших джерел, а тут ми повинні їх фінансувати вже сьогодні, і це критично для нас. Тому ці гроші даються дуже складно від наших партнерів, хоча партнери так дійсно заявляють про свої зобов'язання, партнери дуже нам допомагають, ми це дуже цінуємо, але аби залучити гроші до фінансування, треба провести дуже велику роботу і президента, і прем'єра, і міністра фінансів. Ну, добре, просто, от знов таки, повертаючись до Нафтогазу, там була ідея ленд-лізу, вона не спрацювала. Були інші ідеї, що хтось там, норвежці, не спрацювало. І поки що, там же ідея в чому, закачувати газ треба зараз. Да. А грошей на це немає. Ну, в цьому і річ. І тому і прем'єр-міністр особисто веде ці перемовини, аби залучити гроші сьогодні під імпорт газу. І, можливо, під закупку газу у наших вітчизняних видобувних компаній. Тобто поки йде мова, щоб Україна закупила у компанії в Україні? Ні, мова йде про імпорт, по-перше. Перше питання – це імпорт. Ми повинні різницю, яку нам не вистачає, а це там 3-4 мільярди, да. Ми повинні закупити імпортувати. Все інше ми добуваємо тут, і тут ми вже будемо викупати. Ці 3-4 якраз і будуть коштувати 5-8 мільярдів доларів. І, власне... Ну, дивись, враховуючи, там, напевно, не можемо розкривати певні деталі, але враховуючи, що завтра, в суботу, буде засідання профільного комітету, і вони от якраз цей вашого комітету. Ні, ми теж ведемо цей законопроект, але у нас виключно податкова частина. Але паливно-енергетичного бюджетного комітету, відповідно, то там, ну тобто, ця весь законодавчий механізм для того, щоб залучити 5 мільярдів там. Дай Боже, більше грошей для закупівлі газу, він закладається. Ну і відповідно ми можемо зробити припущення, що ми ж не бачимо, да, от, щоб виступали хтось з донорів, говорили, ай-яй-яй, ви погано робите. Ну всі мовчки підтримують, тому, напевно, можемо очікувати якийсь прогрес. Чи буде це 5, 3 чи 2, ніхто не знає, залежить від багатьох факторів. Але, ну, там, щоб не лякати зараз наших слухачів, є оптимістичне сподівання, що, ну, якось це вдасться владнати. Ну, добре, якось просто це вдасться владнати, це сподівання. Ну, дивись, якось це 5 мільярдів чи 2 мільярди. От у сторонніх глядачів, таких як я, да, які бачать там те, що відбувається навколо Нафтогазу, є там 300 мільйонів від ЄБРР. Да? Це добре, але це мало. Є там перемовини з тримачами єврооблігацій. Вже Reuters написав, що вони відмовили. Вони відмовили. Ну, це стартова позиція перемовин. Тобто просто Нафтогаз дуже довго тягнув цей час і вийшов в цій ноті. І зараз це дуже складна історія. Потенційний дефолт Нафтогазу, але це в стартовій позиції, напевно, далі вони будуть шукати якийсь компроміс. Питання часу. Це окрема історія. А от де взяти в таких умовах, там, умовні 5 мільярдів доларів, для мене це загадка. Добре, якщо ви знаєте, а не говорите. Да? Якщо у вас є, ви не можете це сказати. Просто наразі я навіть не можу уявити, де можна взяти, принаймні, наближену до цього суму. А це дійсно критично важливо для стійкості, тому що зима буде важкою, ми це розуміємо. Причому вона буде важкою і в Європі. Газу буде мало, його фізично не буде, і його зараз фізично мало, да? І він буде дуже дорогий. І навіть не є іноді там, виходять і кажуть, дивіться, навіщо Нафтогазу гроші, є ж газ в сховищах.
Питання ж в тому, що там, щоб його підняти, треба вам треба певний рівень заповненості, і на це потрібні гроші. Дивись, я теж, ну, давай закінчуємо тему щодо зими. Я теж не вірив, поки, ну, скажімо, не стали відомі певні деталі. І ще раз, я не знаю, там, чи буде це 5 мільярдів, чи менше, але дуже сподіваюся, тому що, ну, от при всій моїй ліберальній душі, мені здається, у нас просто виходу іншого немає. Я повністю згоден, те, що там, в одному з інтерв'ю говорив Коболєв Андрій, що треба зараз в момент, коли треба переводити на електроенергію, енергоефективність, все. Ну, ми це робимо, до речі, це 100% одна з програм плану. 100% треба, але, ну, от виглядає, що, на жаль, без додаткового газу, ну, буде нам важко, і ти правильно говориш, от моя кожен ранок починається з подкасту Financial Times і The Economist. От вони кожного брифінгу, тема холодної зими в Європі і інфляція, вона прям number one у них. Тому, так, да, це буде проблема по всьому континенту, якщо не більше. Добре. Що ще передбачає план стійкості саме на 22-й рік? Окрім цих 60 мільярдів доларів, які нам дуже потрібні. Ну, дивіться, логістика та сполучення. Ми повинні усунути вузькі місця в залізничному, автомобільному та дунайському шляхах експорту через ЄС. Ми що повинні, це означає? Ну, як для людей? Ну, для людей ми повинні передбачити можливість розширити це вузьке горло. Тобто ми повинні передбачити можливість добудови вузької колії, перевантаження, і розширити можливості експорту нашої продукції до ЄС. Все це вимагає грошей, на все це гроші виділяються вже зараз, цим займається вже зараз, і це те, що є відповідно у плані. Крім цього, якщо ми говоримо про одну з величезних проблем нашого сьогодення, це тимчасове переміщення особи. Да? Перекваліфікація, освіта і працевлаштування. Це та програма, яка мені, я взагалі вважаю, що з усіх наших програм бюджетних на сьогодні, і вона є найскладнішою, бо вона має дуже велику кількість невідомих, і її уряд вже розпочав, але, ну, якість і обсяги цієї програми треба підвищити. До речі, істотно. Про невідомі, бо я плутаюся в цифрах насправді. Яка кількість людей в Україні, давай від зворотнього, залишилася на своїх місцях? Тому що навіть цифри тих, хто поїхав в Європу і повернувся, не б'ються. Да? Бо хтось каже 5 мільйонів, хто каже 8 мільйонів, хтось каже половину. Залишився, ти маєш на увазі, вони залишилися от в хто, межах України? Ні, хто чи зараз живе в тих самих населених... У нас нема таких цифр. Ні, ну, є опитування, ну, це єдине, як ти можеш порахувати. Вони показують, там зростання показника, що він люди повернулися, і ну, це логічно і справді. Ну, ми бачимо це по Києву навіть, да, як поступово збільшується кількість авто, людей і так. Да, і зменшується пропорційне місце для паркування, але ні, ну, слухайте, ну, повертаються, і на жаль, це не завжди добре, я вам скажу відверто, я з Маріуполя, я знаю багато вже прикладів, коли повертається саме в Маріуполь. В Маріуполь люди повертаються? Маріуполь, да. При тому, що там немає світла, води, ну, і всі інші негаразди. І повертається... З України чи за кордон? І з України, і за кордоном. Ну, от у мене мама, і у неї один із бізнесів, це там салони краси, і от, ну, вже декілька прикладів співробітників, які повертаються. І оце, ну, зрозуміла українська, напевно, історія про те, що ми прив'язані до квартир. Ну, тобто, там, умовно, де народився, там і пригодився оці всі речі, воно, на жаль, теж впливає. Але, в принципі, ну, повертаються люди банально, тому що в Європі закінчуються вже соціальні пільги. За Чехії з 1 липня от, ну, у них було безкоштовне харчування. Ну, ж таки, по маріупольським своїм родичам знаю. Зараз воно закінчується, і, ну, і, відповідно, у людей не так багато вибору, що робити. Ну, це дивина та й годі, насправді, щоб зараз люди поверталися. Ну, мене це дуже дивує, що в Маріуполь повертатися. Ну, за кордону повертається дуже багато, ми це знаємо. Люди бачать, що там насправді не так класно, як вони вважали. І, ну,
без виходів вони туди їхали, і від без виходів вони вертаються в Україну. І тому я кажу, що це одна з найголовніших. Але цифр в нас проблем. Немає точних, да, розумію. Ну просто щоб зробити якусь програму, треба розуміти. Чи живе він в Києві, чи живе він не в Києві. Ми за місце проживання, за внутрішнє переміщення особи, ми вважаємо 5 мільйонів, і із цього обраховуємо те, що. Добре, крім цього, ви ж розумієте, що ця цифра динамічна, вона ж змінюється. Ну так, але принаймні на якийсь момент закріпитися, щоб мати від чого відстовхувати. Тобто в нас є внутрішньо переміщених осіб 5 мільйонів. В Росію якимось чином вони вивезли більше мільйона людей. Ну, десь такі є. Ну, знову ж таки, ви врахуєте, ну, опять же, там, сорі, що постійно про рідне місто Маріуполь. Багато хто з Маріуполя поїхав через Ростов в Росію. Це факт. Але не тому, що вони в Росії, вони, ну, потім, шляху не було. Вони потім виїхали, да, вже звідти в Європу, ну просто там тобто, через Мангу ж закрили, обстрілювали і тобто, вже неможливо цифри було їхати. Два, подвійні, ну, так? Це, знаєш, те ж саме, як говорити, скільки людей у нас виїхало в Молдову. Ну, я розумію, просто для будь-яких обрахунків потрібно взагалі за чогось зачепитися. От яке зараз мінус населення в Україні в порівнянні з довоєнним? І я не можу на цю ціну сказати. Дивись, да? Найкраще зараз, поки індикатор взагалі мобільності населення, це дані слот мобільних операторів. Так чи інакше, у тебе величезна кількість людей, які у нас мають мобільні телефони і картки, і умовно ми так можемо порахувати. Там, по тому ж Краматорську, ми там знаємо, наскільки зменшилось. І в цілому, ну да, я думаю, що дані, вони приблизно 5 мільйонів у нас внутрішньо переміщених. Це питання, відповідь на твоє питання, хто де переміщається, так? Ну, бо ще раз, я величезну кількість прикладів знаю, коли там люди з Маріуполя, от вони там спочатку в Запоріжжя, потім в Дніпро, потім в Київську область, потім в Київ. Ну, так, ти важко відсутні. Ну, тобто в нас плюс-мінус, щоб закрити цю тему, 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб і десь 5 мільйонів в Європі зараз. Ну, можливо, трошки більше ми рахували, але це цифра зменшується дійсно. І це ж, дивіться, ця програма і робота взагалі з ВПО, це комплексна річ. Що це таке і освіта. Робота з ВПО? Внутрішнє переміщення особи. Ну просто, щоб особи, люди ж нас слухати, да. Не розуміють. ППО якесь. Так от, це і медицина, це і освіта, і це тягне за собою цілий ряд проблем і проєктів, які треба реалізовувати вже сьогодні в освіті, як дистанційне навчання, наприклад, дітей, які переїхали з вузів, із шкіл, переїхали на іншу територію. Розширення можливостей тих шкіл, тих закладів, які є зараз, переміщення цих закладів і зміни щодо державного фінансування цих закладів. Тобто, ну це якщо говорити про освіту. Якщо говорити про зайнятість, то необхідним є фінансування видатків бюджету на по програмах безробіття, утримання безробітних і надання їм пропозицій щодо роботи, які це можуть бути роботи, громадські роботи. І дуже багато зараз працює Кабінет міністрів, аби створити ринок цих громадських робіт, аби людина могла бути забезпечена, бо насправді цих громадських робіт не так багато. І це ілюзія, що всіх можна вивести з метлами і змусити прибирати територію, бо цим вже хтось займається і займається непогано в тому самому Франківську, в тому ж самому Ужгороді. І насправді не так треба вже і сильно збільшувати цей штат. Тому це одна з найскладніших проблем взагалі. Добре, це щодо стійкості, що в нас ще є. Ні, якщо ми говоримо про... Ну, просто щоб перелічити те, що принаймні 22-й рік включає в себе. 22-й рік, ну, підтримка національних та міжнародних українських засобів масової інформації. Продовження системної роботи по синхронізації українського законодавства з копенгагенськими критеріями, це щодо вступу України в ЄС. Це програма, яка потребує менше грошей, але це те, що ми повинні робити зараз. У нас нема такої зараз в сесії в Верховній Раді, засідання пленарного, де б не розглядалися євроінтеграційні закони, бо це дуже важливо і це на пріоритеті, і про це говорить і президент, і ставить нам такі відповідні задачі. Стосовно євроінтеграції, ви були в Луганові обидва.
Я вам заздрю, по-перше, тому що... Ну, я... Ти б на машині поїхав такого, би, та... 2000 кілометрів в Лугано, така собі історія. Але от я про що? Про євроінтеграцію Лугано. Те, що я чув, що насправді на кофі-брейках всі говорили про одне ключове питання. Про core SAP. Як найпростіше, от реально найпростіше. І я розумію, що зараз я задам обидвам вам питання, що ж там відбувається. Просто Ярослав представляє партію «Голос», і він якось в опозиції, в умовній опозиції зараз, ми все це розуміємо. Але от, Даніл, ти представляєш партію влади. Як можна пояснити цивілізованим людям, чому у нас досі не призначений прокурор САП? Дивіться, ну, це, напевно, одне з найнезручніших питань до мене. Я розумію, що я представляю владу, я маю відповідати за все, але відповідь на це питання в мене заготовлена, це не моя зона відповідальності, і тому я не можу пояснити це глибоко. Але з іншого боку, якщо б це була моєю зоною відповідальності, то, напевно, ну, цей процес рухався б швидше. Коротше, в плані відновлення є дата, коли має призначений керівник САП, це липень, ти правильно говориш, питання САПу багато разів піднімалося. Ну, там, для розуміння, це ж план не я, Данил, чи ми удвох, чи з іншими експертами писали. Це величезний документ, до якого була залучена найкраща консалтингова компанія, як на мене, в світі, з топ-3. Яка починається на М. Ну, так, це компанія McKinsey, це не реклама, і всі про це вже знають. Я це не говорив. А далі у нас була наглядова рада. Наглядову раду, щоб ви розуміли, входив представник МВФ, EBRD, Світового банку, IFC, Макфол, Френсіс Фукуяма, Юра Герніченка з Берклі, Ерік Бергов. Ну, коротше, багато порядних людей. Світовими іменами економіста, світовими іменами. І Катерина Матернова, відповідно, від Європейської комісії, і від ОЕСІДІ були, і, відповідно, питання, ну, САП було консенсусно підтримати, що це треба зробити. І так, от тут можу сказати, як учасник конференції в кулуарах, це питання лунало дуже часто. І у мене склалося враження, що от я не знаю, чи все влада зробить з того плану, який підготували. Він достатньо складний і, ну, це довго і достатньо наполегливо треба втілювати. Але от мені здається, що цей пункт неможливо не втілити. Ну, просто а нічого не заважає. Ну, просто нічого не заважає. Тобто, ну, тут питання тільки політичної волі. Дивись, я ж, ти знаєш, я ж не тільки до тебе приходжу в гості, я тебе слухаю, коли бігаю. Ось, я слухав чудово ваше минуле інтерв'ю з Шабуніним. Ну, він прав. Ну, він прав по всім питанням. І, чесно говорячи, ти знаєш, це ж, ми ж не перший раз таку історію бачимо. Да? Я тут якраз можу як опозиціонер сказати. І ми ж, це ж те ж саме було з антикорупційним судом. Пам'ятаєш? Один в один. Наші не хотіли його створювати. МВФ говорить, грошей не дамо. Наші хочуть, але так, щоб кум міг порішати, МВФ говорить, не дамо грошей, якщо не зробити нормально. В кінці ради, я був тоді в залі, допомагав збирати голоси, 320 голосів виходить, там, я не пам'ятаю, ну, деякі люди, по яким кліма не мав було коли стати, це минуле скликання. І вони з дитинства за цей антикорупційний суд. До цього це було по реформі ринку газу, до цього це було по електронним деклараціям. Ну, тобто, от, якщо ти, ну, знаєш історію українських реформ 10 років мінус, то ти розумієш, що, ну, от, САПом буде те ж саме, дожмуть. Ну, тобто, краще зараз призначити, ніж в тому-то й справа, що... Але це дуже важливий пункт, і, ну, він є не тільки ж, да, в нашому плані, він є в кандидатстві євроінтеграції, і, ну, правильно Віталік тобі сказав, що, ну, осінню це питання виникне. Можливо, не треба так затягувати. Я просто про що, що от будь-які такі затягування з реформами, цей план передбачає, що ми будемо розвиненою країною, да? Що ми будемо там
новим східноєвропейським тиграм і так далі. Нам, щоб просто Польщу не здогнати, якщо ми будемо рухатися неприскорено, потрібно 50 років. Якщо в нас буде вона буде на місці стояти. Якщо вона стоїть на місці, а ми рухаємося з швидкістю, як до війни рухались. Да, це правда. Тому от в тому та й справа, що будь-яке затягування, воно сповільнює наше доганяння, да, Польщі. І дійсно не треба плутати туризм і еміграцію, да, і зараз люди, які в Польщі розуміються, але ВВП на душу населення показовий факт. Ну, дивись. Цифри говорять, що ми дуже сильно відстали. Навіть якщо б нам іноді ментально може бути незручно в Польщі. Польща ж теж пройшла цей шлях, вибач, да, будь ласка. Вона пройшла і робила, ну, я працював з Бальцеровичем в минулій, де там, на минулій роботі. Ну, вони робили те ж саме. Дивись, в чому ж, от, якраз Лугана, Польща і на шлях, і прокурор сам на його шляху. А це ж все про одно і те ж саме. Чому от план великий, там, Даніл приніс презентацію, він, ну, от, там справді талмуди. І вони нормальні. 2500 стрілів. Я можу там по фінансовій часті говорити, ну там, ну, немає заперечень ні у кого з донорів, ті експерти, ну, всі були залучені, комусь там більше подобається, менше, але це питання вже смаку. В чому проблема і те, та критика, яка лунала, і з якою я згоден на 100%, єдине питання, що іншого вибору немає, це те, що там не було намальовано, от, знаєш, чарівної пігулки, які в Україні. От нам треба, ми завжди там брали отак податок, а давайте тепер отак візьмемо. Те ж саме, або, я не знаю, або там що ще. У нас там бюджетне планування завжди було з 1 січня, а давайте зробимо з 1 і це вирішить травня. Да. Да. А от, ну, Данил не дасть брехати, де я впевнений, що і ти з цим погоджуєшся, як багато експертів. Проблема в тому, що робити для того, щоб ми почали наздоганяти Польщу, давно відомо. Ну, типу, rule of law, це ж просто право, да. Да, там єдині правила для всіх прогнозування, це ж те, що ми розуміємо. Дерегуляція трудовий кодекс. Дерегуляція. О, трудовий кодекс. Трудовий кодекс. Були чутки, що скоро. Але чутки це було 2-3 місяці тому. Ні, чому? Тиждень тому було, що скоро. Свято наближається. Ось, я вже перечутті захисту правок в залі, але скоро. Ну, тобто, дивись, пігулки, от, ну, нема, якщо ви бачите план, в якому буде намальована чарівна пігулка, це або не погоджена буде з донорами, а тобто на це грошей не дають. Або і не це... тому, що донори проти, щоб ми швидко зростали. Ну дивись, вони, ну, ми ж проходили. Просто є ж багато людей, скажуть, так вони ж бояться конкуренції з нами. А це клятий Захід боїться з нами конкуренції. Дивись, зрозуміло. І відповідь Заходу, типу, як тільки у вас буде гроші на це, без питань конкуруйте. Дивіться, ми ж знаємо набір аргументів з одного боку і набір аргументів з іншого боку, як воно є насправді. От Ярослав говорить про те, що всі все знають, що треба робити. Цей план – це план антиміф. Це план про те, що треба багато працювати. Це план про те, що так, це дороге задоволення, нам необхідне фінансування, але фінансування розумне, не якесь міфічне, а і в коня корм, тобто фінансування реальних правильних речей. І цей план про те, що якщо ми сконцентруємося і займемося не говорильнею, а роботою, ми через 10 років зможемо пишатися тим, що ми зробили. Питання таке, у кожного з вас, чи є улюблений проєкт цього плану? Ну, бо він там, бозна скільки проєктів і так далі, улюблений. От той, який, ну, ви сказали, я б хотів його очолити, щоб воно б збулося, і я буду щасливим. Я не хочу очолювати, напевно, жоден з цих проєктів, хоча, якщо треба, будь ласка, розраховуйте. Але те, що мені подобається наскрізні певні речі. От мені подобається енергозбереження, бо енергозбереження – це і про субсидії, які зменшуються, енергозбереження – це і про містобудування, енергозбереження – це про і зменшення закупівель газу, це і про енергетику. І це такий проект, який є, ну, який повинен змінити країну повністю. Я вже чую заголовок, Даніл Гетманцев хоче зменшити субсидії українцям. Да. Ну, дивіться, вже не цитує міністрів фінансів, і ми вже обережно вийдемо з свого інтерв'ю не з таким яскравим заголовком. Ні,
У мене є. Ну, мені, до речі, дуже крута там частина по гідрогену. Ну, тобто, там взагалі, ну, достатньо детальна історія, і вона от якраз виглядає от як чарівна пігулка, хоча прорахована. Але моя частина, до якої я долучився, і буду, ну, ми вже реалізовуємо. Я до тебе приїхав, тільки зайшов в студію, хвилину до цього закінчив робочу групу. Це все, що стосується capital market, ринку капіталів і товарних бірж. Дивись, там, от, якщо ти відкриєш цей розділ, ми там прописали 20 чимось пунктів. І ми будемо, ну, у нас є домовленість з комісією, з Мінфіном, з Нацбанком, з всіма міжнародниками, які не те, що залучені, кожного дня ми збираємося і по 3 години працюємо тільки над одним із пунктів з цього плану. От з наступного тижня, з 22 липня, ми запускаємо ще один проєкт з цього плану. Сподіваюся, що ще один, ну, просто встигнемо запускати. Тобто, дивись, є там, от що, про що я говорю. Звичайно, щоб побудувати нову вузьку колію з Європейським Союзом, що, напевно, нам треба буде колись робити, на це треба гроші, у нас грошей немає. У нас розрив 5 мільярдів, і він збільшується. Да? Ну, все, математика дуже проста. 232 мільярди витрачаємо, 57 заробляємо. Все інше або друкують, або донори. Донори дають впритик. Ну, але там же ж є величезне... Ну, тобто, дивись, призначити голову САП взагалі нічого не варто. Навпаки, ще грошей дадуть. Зробити величезну кількість речей по ринку капіталів, щоб у нас хоч якийсь він з'явився. Ми там з тобою особисто про це багато говорили. Ну, ринок капіталів, до речі, це ж не скрізна або... тема, це ж пенсійна реформа. Не, ну, буде тому, пенсійної реформи, зараз про другий рівень пенсійної системи. Да, другий рівень пенсійної системи. А для того, щоб у нас був другий рівень, нам треба, щоб нашу комісію визнали як, ну, світовим стандартам IOSC. А для цього треба величезну кількість купу часу, ну, щоб ти зрозумів, я, напевно, 30% тільки закону пройшов, ми 2 місяці працюємо кожного дня по 3 години. Кожного дня. Це нудна, не цікава взагалі робота, але її треба зробити. І це ж, ну, на цього мені гроші донорів не потрібно. Мені потрібен Zoom, помічник і робоча група з 20 людей, які готові також інвестувати час. І там такого багато. От, ну, справді багато. Тому якщо, от чесно тобі скажу, якщо б ми просто почали працювати по цьому, от ми точно б отримали б кращий результат. Можливо, я не знаю, там було б 7% чи ні без грошей донорів, але б це точно було б краще, ніж зараз. Почнемо, знаєш, там, почнемо через рік це втілювати, буде через рік краще. Почнемо через 10 років, ні, так тут же можна ще втратити можливості, розумієш, тут же можеш країну втратити. Да. Можна країну втратити. І країна ж, дивись, от тут що важливо розуміти, що є в цьому плані, і це навіть перед всіма проектами, навіть перед всім, чим, що от основні принципи, які лежать в основі цього плану, зламати хребет олігархічно-клановій системі. Бо олігархічно-кланова система – це те, що нас відрізняє від Польщі, те, що відрізняє від ЄС, і те, що не дає нам розвиватися. Це основне те, що нас стримує. І це треба зробити і через САП, і через верховенство права, і через суди, і через антимонопольну політику, і через антиолігархічний закон. Це все разом, це і є те, що повинно дати можливість країні дихати. І це не вимагає якихось величезних затрат. Це дає можливість зробити тут конкурентне середовище і потім стимулювати розвиток економіки тими заходами і проектами, які є в плані. Але так само я погоджуюсь з усіма пунктами, хіба що там є питання по антиолігархічному закону. Ми можемо продискутувати на окремому ефірі. Да. Я прихильник цього закону. Даніло, я так розумію, не про сам закон, ні, антиолігархічний, а про підходи. Тому... Кланова система – це ж не тільки олігархія. Це кланова система в поліції, це кланова система в податковій, в митниці, в судах. Це те, що, власне, не дає можливості людям розвиватися в країні. Ну, і це не є новиною. Да? І в тому та й справа, що цей, наприклад, той самий слайд, ті самі позиції, які тільки що були озвучені, були відомі 5 і 10 років тому. І просто до сих пір не було політичної волі. І чи є вона, чи нема, ми зараз не знаємо. Да? Знову ж таки, представники... У президента є така політична воля, більше того, є розуміння, що війна, як би це не звучало, але створює унікальні можливості для того, щоб це зробити. От я би хотів, щоб це було правдою, але я, як людина невіруюча, да, мені потрібен факт. І от фактом першим буде, що таке справді бажання є, якщо призначить прокурора САП.
Це ж те, що заявили насправді посли G7 на цій зустрічі з вашим головою парламенту. Стефанчуком. Стефанчуком, вибачте. Що от для нас це індикатор. Да? Для мене це також індикатор, бо це дуже просто. Да, дуже просто робиш, і всі вірять, що в тебе є реальне бажання. І не потребує ніяких зусиль, да, для того нічого не потребує. Тому що, там, наприклад, побудувати кілька АЕС, да, або зробити навіть судову реформу. Добре, судова реформа – це важкий, довгий процес, який не факт, що з першого разу вдасться. А це – чик, і все. І просто. І всі повірили. От відразу ж повірили. Отже, хочеш, в чому я тобі жарт розкажу з життя, щоб підняти твій оптимізм. Є у нас... Рейтинг твій. Ні, у нього рейтинг. Після краще, вашого візиту мій рейтинг краще, впаде. А скажи щось про гусів. Ладно, про гусиків. Так ось, є у нас в парламенті, ну такий сюрприз-сюрприз, депутати, які дуже сильно асоціюються з паном Коломойським. І вони дуже часто в різних своїх комунікаціях говорили про зовнішнє управління. І от, ну, вже... А потім це сказав Путін. Засідання, війна, ми розуміємо, да, там, всю залежність від зовнішнього фінансування і євроінтеграції. Я нещодавно підходжу. Пацани, пам'ятаєте, ви розповідали про зовнішнє управління? Ну, тепер, вітаю, тепер ми точно будемо все робити в міжнародників. І навіть вони у відповідь говорять, слухай, може це і найкраще. Знаєш, тому я от чесно тобі скажу, no chance пропетляти з прокурором САП, наскільки б це не було б хотіли, ну це справді дуже, вже це стало, знаєш, показником, от я впевнений, що багато наших слухачів, вони навряд чи знають, можливо, всі деталі розшифрування і або чим займається цей прокурор САП. Ну, якщо ми проведемо опитування, скажіть, призначте його, бо вже надоїло у фурси одне те ж саме, третій ефір слухати. Другий, між іншим. Да, у тебе для цього було про САП? Ну, було, але так, було наскрізь. Було з Сичом, я пам'ятаю. А, ну, я вже не пам'ятаю, коли тут Сич був, розумієш? Він мене покинув, і я тут віддуваюся. Спецзадання. Спецзавдання, да, знаєш, спецагент Сич на спецзавданні, і я вимушений тут саме боротися за цим. Добре, і насправді в нас хвилина закінчилася, залишилася. Да. 30 секунд меседжа стосовно цього плану. Ми його не проговорили, бо це неможливо, 750 слайдів, да, і 1000 сторінок. 30 секунд основної ідеї, яка вам подобається? Він реалістичний. Його підтримують люди. Але сума 750 мільярдів, вона виглядає реалістично. Слухай, прибирає 100 мільярдів тільки прямих збитків. 30%, 30% приватних інвестицій 750 мільярдів. Да. Ну, дивіться, на 10 років 75 мільярдів, прибирає 100 мільярдів втрат просто прямих, які Макс з командою рахує з Світовим банком. Порахуй зовнішні, внутрішні інвестиції, у тебе вийде плюс-мінус, ну, і інфляцію 9%, як ми дізналися нещодавно, да, в долари, і у тебе вийде достатньо реалістична цифра. Дивись, чому мені подобається? А, він реалістичний, там є класні речі, зменшення оподаткування праці. Ну, всі файн, навіть Данило Олександрович файн, що я вважаю, дуже посилює наші шанси на успіх. Дерегуляція трудового законодавства, всі файн. Ну, тобто, це ті речі, які можемо і будемо робити. Там є достатньо логічні таймлайн. Його, і, ну, головне, ще раз, ми можемо намалювати будь-який план в Україні, і навіть його погодити, і навіть мати тут консенсус. І це було вже не один раз. Єдина проблема, що для того, щоб нам під наш план дали гроші, його мають погодити представники міжнародних організацій. От більшого, ширшого представництва, і, слава Богу, консенсусно в цьому питанні, ніж те, що було в нашій наглядовій раді, де всі, ну, вправді, дискусії по 3 години тривали. А їх зібрати важко було для цього. Але тим не менш, ну, я не бачив. І вони всі файн. Ну, тому єдина проблема, давайте те втілювати, не як завжди. Данило, Ярослав, слів весь час, який ну, був, тому я... 30 секунд не залишилося. 15 секунд. Я, подивись, скажу... от там дівчина сидить, вона дивиться з ненавистю. Ну, 15 подарувала мені. Я скажу так, що план зроблений за 6 тижнів. Коли нам казали, що не можна перемагати русських, їх потім відсунули від Києва, Чернігова, Сумщини. Ми зробили неможливо. За 6 тижнів ми також зробили неможливо. Ми країна, яка здатна дивувати і яка здатна досягати неможливого.
виконуємо цей план, все буде у нас добре. Ну, я сподіваюся, що ми та країна, яка буде приємно дивувати. Я спочатку ефіру забув сказати, що в нас тут зожний спонсор є Трускавецька із самого серця Карпат, як то кажуть. От я зараз виправляю ситуацію. І всім па-па, до наступного тижня. Сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.